Так, чесно, я досі не вірю, що я тут. Я просто, просто в шоці. Дуже красиве місто. У нас всього 3 дні, щоб його роздивитись, обдивитись. Мені здається, що це нереально, але ми будемо старатися. Будемо все показувати. Ми в Парижі! Так, де цей лук? О май гад! Зараз буде, зараз буде! Ці на нас деляться, так? А нам пофіг. Лувр! Знімаємо пряму трансляцію. Блін, там ще є маленький трикутничок. Ти це знала? Вау! Боже! О, всі люди роблять селфічини. Блін, ну тут, ну я не знаю, це просто нереальна краса. Ну, типу, це, знаєш, мені здається, навіть і 3% через цю фотокамеру неможливо бачити. Що це за краса? Це теж Лувр? Оце все Лувр? Я думала, що Лувр, ну, типу, він невеличкий. А він... Дуже, навіть величкий, чекай, бо я боюсь тих людей. Тут, коротше, дуже багато всяких, я так розумію, чи циган, чи що. Ну, вони так, знаєш, йдуть і посміхаються на те. Блін, трикутник. О май гад, о май гад. Тут є раз трикутник, два трикутник і три трикутник. Так. А чого їх три, ти знаєш? Так, нас. Трима трансляція з двох сторін буде. Блін, але круто. Просто мрії збиваються. На фоточки на фоні трикутника Луврівського. Через 2 дні ми там побуваємо. О, людина в тренчі. Я думала, що мені тільки буде жарко. Si ta rite, je ne veux pas des bijoux de chez Chanel. Je ne veux pas, donne-moi la limousine. Je ferai quoi, papa, papa, papa. Ми вже повечеряли. Я переоділася. Новий образ, і ми йдемо фоткатись. Париж, звісно, неймовірне місто. Я не знаю, як люди тут живуть. Тут просто дуже красиво. І настільки помпезно, що це просто, це, напевно, ні з чим не порівняється. І я би дуже хотіла сюди ще раз повернутися. Париж, Париж. Oh, vous marque du Bexenel, je ferai quoi? Et mon art en Neuchâtel, ce n'est pas pour moi. Oh, vous marque la Tour Eiffel, je ferai... Ми другий раз йдемо на Лувр фоткатись в новому образі. І в іншу пору, тому що перед тим ми йшли, коли було дуже сильне сонце, дуже сильна жара, а зараз тут набагато приємніше світло, новий образ, і відповідно спробуємо ще раз фоткатись. Там, до речі, не така вже велика черга, як я думала, тому зараз буде красиво. Боже, я не можу налюбуватися Парижем, тут просто краса. Зробити фото біля Лувру, скажи, це ще той челендж. Але ми від всіх людей. Але ми знайшли локацію. Зараз буде фоткатися. Скоро ставаємо. Дуже красиво. Ми скоро дочекаємося заходу сонця. І оця вся споруда почне класно дуже підсвічуватися. Теж все заснімлю. Нафоткали, зробили офігенні фотки, просто бомбічні. Чекайте, тут вже інша парочка фоткається. Уїй! Я вже скучаю за Парижем, ми ще тут, але я вже скучаю, потім будемо дивитися це відео. І згадувати. Я чесно, я точно не певна, що повернусь, бо, ну, місто цього вартує повністю.
що, йдемо фоткатись? Я зрозуміла, чого кохання. Це не про, не про двох людей, це просто саме кохання, це є Париж. Це просто космос. Тут реально має бути просто кожен. Побувати просто кожен не зобов'язано, тому що таку красу, чесно, я ще ніколи в житті не бачила. І це реально те, що вартує побачити хоча б раз. На всі 1000% просто. Це тільки наш перший день, а я вже дуже сильно рекомендую вам тут повернутися сюди. Ми, чесно кажучи, так багато гуляли по Парижу, що ми навіть не замітили, коли прийшла ніч. Але нас це не зупинило, і ми нарешті прийшли до тої самої тріумфальної арки, яку я бачила тільки на фотографіях. І це прям вау. Вона настільки велика, як, якщо чесно, я думала, що вона набагато нижча. Ми вже збираємось на автобус до готелю. Там от Ейфелева вежа, тут я, офігенний міст красивий. І буквально за 9 хвилин в нас зараз мають включити класне таке мигання Ейфелевої вежі. Я, якщо чесно, не знала, що воно не весь час. Тут така фішка, типу, коли рівна година, від неї, там, не знаю, наприклад, 21:00. Тоді включається мигання Ейфелевої вежі, і воно триває рівно 5 хвилин. Потім вона просто світить. Без мигання. Тому ми зараз на це почекаємо. Я вам покажу, як воно буде виглядати. Блін, я така щаслива. Ми чисто випадково натрапили на місце, де були створені макаруни. І я купила цілих 6 штучок за 20 євро. Але, чесно, я не те, щоб сильно хотіла сюди попасти, але те, що ми випадково його знайшли, місце, де макаруни були взагалі створені, і звідки вони набули такої популярності, і це прям настільки для мене було вау. Ми просто гуляли, ми не шукали спеціально цього місця, і ми його знайшли. Я зрозуміла, що я обов'язково маю купити. Купила 6 для Володі попробувати, і один собі зараз попробую, і просто я щаслива. Гуляємо з дівчатками по Парижу. Купили сувенірчики, щасливі, задоволені, так, закупилися. І кайфуємо, просто кайфуємо від того життя. Ні? Так. Париж. Що ти скажеш? Тут все сказано. Сьогодні наш другий день в Парижі, і ми йдемо на дуже красиву оглядову площадку, з якої прям відкривається ідеальна панорама на Ейфелеву вежу. Вчора ми так подивилися її трошечки здалека, з моста. А сьогодні ми йдемо прямо от те саме місце, звідки відкривається найкращий, напевно, вид на Ейфелеву вежу. І це прям отут близько. Не віриться. Досі не віриться. Ми тут другий день. Ми сьогоднішній день повністю вирішили приділити прогулянці по Парижу на солоді містом, а не в спішці, як це було вчора. І просто покайфувати. А я вже бачу, тут дуже багато таких самих бажаючих, як ми. О май гад. Зараз вам покажу. Пікнічок з видом. Дядька Кринавелька приїхав. Пікнічок з видом на... Чи ж на круасан? Дівчата круасанчиками похвалились. Наталя, ти маєш? Все. Наталя вже їх. Вже. Всім смачно. Є. Можна писати галочку, з'їсти круасан.
з видом на Ейфелеву. Знімаємо контент безкінечно на фоні Ейфелевої вежі. Чесно, у мене вже контентний передоз. Але раз ми вже в Парижі, значить треба відфоткати ту Ейфелеву вежу з кожної точки на землі. От. Запам'ятайте цей момент, я запам'ятаю його в своєму серці. І ну класно, реально в Парижі. Реально від щирого серця, від щирої душі бажаю тут побувати кожній людині на землі, тому що це реально місто, яке того варте. Я би ще сюди повернулася мінімум раз, або два, або три. Було реально класно. Поки що йдемо гуляти. Фоткаємося. Фоткаємося, гуляємо. Гуляємо, фоткаємося, гуляємо, фоткаємося. Прийшли з дівчатами на винишко. П'ємо за що? За нашу подорож. За нас? За нас, за нас, наш подорож в Париж. Та. Дуже смачне, що це вино з винограду, так? Шардоне. Шардоне. Так синхронно підняли, вже. Тут ще паралельно робиться контент. Ну, а що робити? У мені такі гарні кольори, правда, тут, цього закладу. Червоненькі. Красиво. Qu'il me parle tout bas, je vois la vie en rose. Il me dit des mots d'amour, des mots de tous les jours, mais moi, ça me fait quelque chose. Il est entré dans mon cœur. Зараз гуляємо Парижем, шукаємо місце, де будемо вечеряти. І просто насолоджуємося цим містом, тому що завтра ми вже їдемо, я не знаю. Якось дуже швидко пролетів час, тепер дуже хочу сюди повернутися ще раз. Повечеряємо і будемо чекати, коли запалиться Ейфелева вежа, щоб зловити цей момент, коли вона починає красиво мерехтіти. Я не знаю, чи мене чуєте, там так голосно на фоні. Я надіюсь, що ви мене чуєте. Красиво тут, красиво. Просто ці вулиці. Il y croise tout, il la voit partout, il est temps debout, une rose à la main, apparaît l'inattend rien. Rien autour n'a de sens et l'air est lourd, le regard absent, il est seul. Сьогодні наш третій день в Парижі, і ми зараз йдемо в Лувр. Чесно, дуже цікаво, як там буде. І постараюсь вам показати, якщо буде, можна буде знімати взагалі. Якщо ви будете збиратися йти в Лувр, то готуйтесь до величезних черг. Тому що всі хочуть потрапити в Лувр. І, якщо чесно, якби ми не були з туром, ми б, напевно, навіть і не попали, точніше, точно б не попали, тому що ми ще тільки як їхали сюди автобусом. Місця були лише на п'ятницю. А ми, увага, їхали сюди десь в середу. Ну, тобто, ми б сюди точно не попали, тому що сьогодні наш останній день, сьогодні четвер. Тому ми взяли опцію пропозиції Лувру від самого туру, щоб попасти в нього. До речі, так цікаво, нам тут розказують екскурсія про Монолізу, і виявляється, що в неї нема брів. І що цікаво, в неї нема брів і нема суглобів на її шкірі, типу на пальцях. Цікаво, так? Я ніколи не помічала, до речі. А ще в неї губи наполовину не сміються і наполовину сміються. Через це багато хто каже, що для когось Мона Ліза посміхається, а для когось ні. В залежності від настрою. Я думаю, що це якраз саме через це. Такий цікавий факт. Просто дуже помпезно, просто. Я, чесно
чесно кажучи, не очікувала такої помпезності. Дивіться на ці бутилки. Просто вау. And just like that, all I breathe, all I feel, you are all. Still falling for you.